вітаємо щочетверга. У нас в ефірі тварини безпритульні, але здорові, тому що приносять їх до нас волонтери. І ось черговий наш сьогоднішній друг. Як ви думаєте, що спільного у цього цуценята і Національного театру імені Франка? А? Як ви думаєте? Думаєте, що він там актор? Ха-ха. Ні, річ у тім, що ця крихітка буквально народилася під стінами театру. Це цуценя і ще четверо братиків і сестричок. Жили в норі, яку вирила їх мама. Ось вони. Песиків випадково помітили дівчата з пошивного цеху театру. Мама цуценя дуже боязка і зовсім неконтактна, і не підпускала навіть нагодувати маленьких. І знадобилося надзвичайно багато часу, щоб вона і її цуценята звикли до людей. І одного дня цуценята зникли. Отож, їх шукали. Шукали, навіть переглядали відеокамери, відео з камери, які там розташовані в цьому місці, але безрезультатно все було. За кілька днів повернувся лише один, дуже ось цей наляканий. Він забився у свою норку, плакав, навіть гарчав. Песика не залишили одного на вулиці. Зараз він живе у однієї з дівчат театру. Залишити його у себе вона не може. Якщо ви маєте бажання забрати цього малого хлопця додому, будь ласка, телефонуйте за номером, який зараз побачите на своїх екранах. Малий дуже швидко призвичаєвся, ми з ним знайомі кілька секунд. Спочатку він таки боявся, бо з пересторогою ставився до незнайомих обставин, але бачите, кілька, ну, майже хвилина, і малий вже такий, як вдома. Театрал. Ти думаєш, зараз він грає? Та ну, я не про це, ну біля театру імені Івана Франка, я ж про це. А, тоді він інтелігент. А, друзі, забирайте, він реально кльовий, подивіться, вже як вдома. Клас, малий, тільки килимочка не вистачає, так? Да? Хоч лягай біля тебе разом. А ні, сніданок. Попереду Анджеліні Джолі знову знайшли нареченого. Цього разу преса приписує новий роман з 33-річним актором. Прихильники впевнені, він копія її колишнього чоловіка. Кого? Бреда Піта. Подробиці далі. Зараз подивимося, чи схожі, чи ні.